Доброго мирного дня вам. Нова рідкісно. Як тільки вже задовбали ці нові. Всім спасибі. Як не нова, так якесь нереальне старе завдання, стара подія якось. Або одне, або інше. Так, потім заберу. Не втрачати часу. Три події. Три в одній події. Квест там є. Квест є. Кланового пакета в мене вже немає. Немає де брати приманки. Кажу вам не відкривати локації, а ви і далі продовжуєте відкривати локації. Олег, мої вітання, рейтинг 10. Скільки приманок потрібно? Код вже був. Для чого виставляєте поєдинки? Для чого засмічувати чат? Для чого просити приманки з подорожі? Одне й те ж саме постійно вам говориться. Як там та гедота називається? В'юн Амурський. На чому? На чому його крутити? Давай 6. Менша ліцензія не може випасти. Нічого собі. Без коментарів. Це вони мені повернули ту ліцензію, яку я не використав на днях, і вона в мене згоріла. Легендарна ліцензія. Це ж треба так. Випадають ще більше ліцензії, але не ті, які потрібні. Піду по такому сценарію. Нема приманки. Нема ліцензії. Хоча один раз ліцензія вже випала. В'юн Амурський. Та хоча б так. А в події там 100% вимагають 5+. Дуель Пуми. При чому там Пуми? Зайшов трохи з запізненням.
Так, а я в поєдинок зайшов. Не потрібна була дуель. Підсовують в дуелі поєдинки. Написано дуель Пуми, а там поєдинки. Нормально так обидві. 17к плюс. Що стара, що нова. А які в нас там взагалі рекорди по цим приманкам? Давно не було цієї локації. В останні дні проходять по старим локаціям. Старі локації, а все одно нові приманки. Такого б суперника мені підсунули б в другу б дуель. А що це у нас за мала така приманка 8 рівня? Також суперник. Пооткривали локації. Це квиток дають. Впевнений, дають безкоштовний квиток. А чому? На це мене. Гадав, нова випала. І шукаю її на основній карті локації. А то стара. Багато дуже приманок. Спробуй знайти нову. Хоча вона рідкісна. І повинна шукатися відносно швидко. А це так прикол. Півгодини потрібно шукати нову. 10 зірок рідкісно. Ну так. А попередній тягав вже 17 в поєдинку. 17 нова була і 17 стара була. Нормально так. Знову поєдинок. Та що за... Не будеш ловити? 37. Рідкісно 37. Сімнадцять. Нормально так. Тридцять 9 хвилина події, другий вже суперник тягає там 13 зірок тієї рідкісної вже. Готуємося знову до легендарної в п'ятницю. Велика ймовірність, майже 100% буде нова легендарна. На останній локації. 61 перші золоті медальки. Приманки не прокачані в тебе. Оце так. Здивував. Ну, зараз 100% нову
гепнеш таку. Знову потрібно тільки перетягати 10 зірок, не менше. Рідкісна і зовсім не попадає. Ну, як обійти золоті медальки? Ніяк. Щось там нападало. Роги якісь. Роги, хвости, ратиці. Що там? Великий пакет приманок. Тим, хто мільярд задонатить. На мене перше інше слово прочитав. Що тут дають на вибір? Жетони. Без варіантів. Реви. А як це в третій, самій тяжкій події просто зіграти поєдинок в завданнях стоїть? Дивлячись так на суперників, які попадають, одні старі суперники попадають. Це в грі нових гравців немає. Або є нові гравці, які з'являються і потім кидають цю гедотну гру. Іншого пояснення в мене немає. Скільки тут? 10 вистачить? Нормально так. І рекорд не перебивається. 10 зірок на другу приманку, рідкісно. Ну, в цілому багато. Chasing reflections in time, dancing closer, still mine. Feel the rhythm, lose control. Дали щось. Догнали і ще раз дали. На ключі товквест. В колесі тягнути нічого не дають за ключі. А що у нас там в тій події? 8-й день.
Амурський в'юн або рідкісно на Мальдівах. І рекорди на Мальдівах. Нагадаю, останню заберуть. Хоча ні, дуже багато забрали останню. Можливо, і клошари заберуть. Тоді останню. Chasing reflections in time, dancing close, you're still mine. Тут що? Елітна? Незвичайна? Третій рівень. Ну, майже ні про що. Потрібен 5-й рівень рідкісної. Знову попадаю. Першого суперника дають, як завжди, більш-менш, а другий суперник вже попадає так. Якісь рекорди такі малі. Chasing reflections in time, Чому такі рекорди малі? dancing close, you're still На меншу приманку були більші рекорди, ніж на 8. Що тут? 4-ту використати. Потрібно було пошукати, відразу витягнув. Поспішаючи. 11 зірок, а 17 тягали, то 12. 12 плюс зірок вже. reflections dance on glass and chrome. Перебив. In this city, Вирахував і перебив. feel the rhythm pull us near. Lost in moments crystal clear. In the city of stars, Такий віночок вже був. life chasing dreams and glimmers, dancing under skies divine. Together your heart is mine. Невже елітних ще не було? Ocean waves touch the shoreline as the sunset fades. По такій дрібниці дають Hand in hand we roam the нагороди. two souls wrapped in pure delight. Feel the rhythm pull us near. Lost in moments Дуель. so clear. In the city of stars and І тут дуель вимагають. chasing dreams and glimmers, dancing under skies divine. Together your heart is mine. Let the world dissolve away. In this space we'll choose to stay. Every look a story Не хочеться в черговий раз will never grow. посилювачі палити. У суперника 15 буде. 15к плюс буде. In the city of stars and whispers, we're alive chasing dreams and glimmers, dancing under Суперзаряд, який не перебиває heart is рекорд. Яке в тебе там буде явище? Перебиває.
Дуже давно ця аватарка була. Була подія. Років 4 тому назад. Тут звичайний, як завжди. Так не хочеться палити. Час втрачати, а ловити міфічно. Посилювачі. Ніколи так не роблю, це тільки під відео. Тільки під відео. Завжди на ПК клікером тягаю. Це дарма витрата посилювачу. Щоб не втрачати час, змушений був по такій схемі. Четвертий рівень спробувати. Четвертий також ні про що. Зовсім ні про що. Повинно бути краще, ніж третій рівень. Рідкісної, але все одно четвертий рівень рідкісної, це так. Уявляю, як грати умовно зі мною тим суперникам, які тільки відкрили локацію. Хоча цей суперник не слабкий був. Чому рекорди на 8 рівень менші, ніж були на 7 рівень? Абсолютно незрозуміло. Парадокс чергової гри. 16 і елітна. 16 буде 12 зірок вже. Так, є 12 зірок. На 4-й рівень. Ну, в цілому також непогано. Дотягти до 5-го якось. Зловити 13 зірок і все. Подію можна закидати.
Жетони дають, жетони то добре. По вчорашній не дотягнув до останнього. Нереально брати виклики. Кульки можна було отримувати тільки з викликів, а виклики нереально вигравати. Hidden past the fire is static. Помітив кожного дня виклики And underneath по-різному складність. В один день виклики можна якось виграти більш-менш. В другий день взагалі нереально виграти виклики. В бінго завжди нереально виграти виклики. Підсовують топів з топів постійно. sailing dreams forevermore. 17. Клан сильний. Не дивно. Такі рекорди. 18. Це 5-та мінімум нажив. Рівень приманки. Мінімум 5-та. Легендарна. Не буду навіть пробувати, яка там легендарна у нас, які рекорди. Черговий раз відчуття у суперників безкінечні посилювачі. 424 рівень. Echoes linger, time stands still. Намагаюсь якось зрозуміти підбір суперників в поєдинках. Логіки не піддається. Логіка відсутня. Суперник 400 плюс рівня зустрічається проти першого рівня в грі. Грають. Елітна. Навіть дві. Там десь елітні повинні бути в завданнях. Більше, ніж дві. 100%. Echoes of laughter in the air. Every touch a spark we share. Chasing shadows with open eyes. Навіть рекорд. За обох. Lost in moments, our souls meet. City lights, we dance the night. 19. Ну, не дивно. Реви є реви. Чому стару виставляєш? Сьогодні новою потрібно обмінюватися, а ти стару виставляєш. Find our thrill. City lights. Кволо якось плаває сьогодні. Можна було вже відкрити. Оце так обдурили.
у поєдинку. А тут що? Якісь надрекорди вже. Елітна. Дуель. Виграйте дуель 3 рази поспіль. Оце вони свиню нам підсунули. Cruising down the boulevard, stars align, neon glows on faces, time unwinds. 19. 380 вимагають. Приманки дають на цю локацію. Secrets yet untold, whispers flow Жетони. in the air, Жетони. lost in moments we go anywhere. City lights in motion, От вони оце дублюють ці чорні перлини, коли отримуєш. in this dance we find our way. 13. Ну,